На Олега Ляшка, голову Радикальної партії України. Будь ласка. Я дякую Київському безпековому форуму і вам, Арсеній Яценюк, за сьогоднішню зустріч, тому що немає більш важливого питання, ніж єдність. Особливо в умовах смертельної загрози, яка зараз нависла над нашою країною. Єдність – це те, що допоможе зберегти країну, як це було зроблено в 2014 році. Саме тому сьогодні я тут і представляю нашу політичну партію, Радикальну партію. І надзвичайно прикро, що в цьому залі, за цим столом єдності, сьогодні немає ні президента Зеленського, ні представників його політичної сили. Це надзвичайно поганий сигнал для всього суспільства, так само, як і кілька днів тому промова президента, який замість того, щоб мобілізувати, об'єднувати націю, фактично звинувачує тих людей, які б'ють в набат, увесь світ звинувачує в панікерстві. Паніка, зрозуміло, поганий порадник, але ще гірше, коли суспільство не мобілізоване, не об'єднане, не готове до боротьби. Тому було б самогубством сподіватися, що 95-й квартал у владі захистить країну. Я звертаюся до українців, до мобілізації, до об'єднання зусиль, до всіх політичних сил, які сьогодні повинні мірятися не рейтингами, не майбутніми виборами, а виключно одним – це захист країни. Захистимо країну, поборемо за все інше. Не буде країни, нікому не треба ні рейтинги, бо їх не буде, ні рейтингів, ні виборів. І тому ті політичні лідери, які прийшли, демонструють свою любов до країни, свою відповідальність перед країною і майбутніми поколіннями. Я звертаюся до президента Зеленського, який волею громадян і Господа Бога сьогодні обіймає президентську посаду, найвищу посаду в Україні. Відкиньте свої дрібні амбіції, використання правоохоронних органів, чвари, меншовартість. Немає нічого важливого від захисту країни. Ви, як президент, повинні об'єднувати суспільство, об'єднувати всі політичні сили, а не своїми дрібними якимись речами роз'єднувати їх. Переступіть через якісь дрібні речі, бо в нас найважливіше – це захист нашої країни. Я звертаюся до президента Зеленського. Випустити із тюрем політичних опонентів, учасників визвольної війни, учасників АТО, і повернути до управління армії, до управління збройними силами, генералів, військовослужбовців, які були звільнені з політичних мотивів. Сьогодні треба брати всіх людей, які здатні захищати країну, кожному давати можливість реалізувати себе і захистити країну. Я звертаюся до всіх членів Радикальної партії і до всіх інших партій. Записуйтесь до територіальної оборони. Беремо зброю для того, щоб захищати країну. В єдності наша сила і сьогоднішній круглий стіл – це перший, найважливий, але, сподіваюсь, не останній крок до об'єднання нації, до об'єднання політиків, до об'єднання українців заради захисту країни. Я дякую панові Олегу Ляшку, лідеру Радикальної партії, за ваше слово і за те, що ви сьогодні разом з нами.